Я страждаю від стану, що називається синдромом Шарля Боне. Це зорові галюцинації, якщо хто не знає. Ця хвороба трапляється частіше, ніж ви можете собі уявити. За оцінками лікарів, половина пацієнтів із поступовою втратою зору переживають один або кілька нападів протягом життя. Проте, б'юся об заклад, більшість із вас ніколи про це не чули. Причина цього незнання в тому, що більшість пацієнтів бояться розповісти будь-кому про свої відчуття. Повірте, я знаю, про що кажу. Та я забігаю наперед. Мене звати Ендрю, мені 26 років. 2 роки тому я прокинувся з жахливо розмитим зором. Усі краї та деталі були затуманені, наче хтось змастив лінзи вазеліном. Тоді я добряче злякався і одразу ж поїхав до лікаря Гарпера. Дивне відчуття – викликати таксі, щоб дістатися кабінету лікаря, замість того, щоб сісти у власну машину, на якій я без пригод їздив відтоді, як купив її 3 роки тому. Лікар провів кілька тестів, поставив мені кілька запитань. У вас мучить спрага, як часто ви морщитесь, як би ви описали свій рівень втоми, а потім поставив діагноз, що змінив моє життя назавжди. Діабет. 1-й тип. Він пояснив, що мені потрібно робити ін'єкції інсуліну під час кожного прийому їжі, що неправильне харчування без контролю рівня цукру в крові може привести до коми або й гірше. Потім він оглянув мої очі. Ендрю, ваш діабет призвів до макулопатії. Ви знаєте, що це? Я тупо похитав головою, все ще шокований попереднім діагнозом, і лікар Гарпер продовжив. Це коли діабет вражає кровоносні судини в задній частині ока, блокуючи їх і змушуючи просочуватися в макулу, центральну зону сітківки, яка допомагає сприймати колір та дрібні деталі. Коли кровоносні судини потрапляють у макулу, це може призвести до серйозних ушкоджень. З клубком у горлі я запитав: гаразд, а як це виправити? Я не міг бачити обличчя Гарпера, коли він говорив, але його тону було достатньо. Я знав, що він скаже, і боявся цього. Вибачте, Ендрю. Серйозно відповів він. Можливо, якби ми виявили це трохи раніше, у нас були б певні переваги лікування, але, боюся, вже запізно. Ми можемо зупинити розвиток хвороби, але, боюся, теперішній стан незворотний. Мій світ зруйнувався. Мені було лише 24 роки. Я був на піку своєї фізичної форми, грав у баскетбол, катався на велосипеді кілька разів на тиждень. І тепер моє здоров'я, моє тіло і мій зір забрали в мене. Я розійшовся зі своєю дівчиною, милою дівчинкою на ім'я Голі, яка намагалася мене розворушити, але не змогла, бо я весь час був страшенно злий. Я втратив роботу, бо якщо архітектору щось і потрібно, то це його очі. Я навіть посварився з багатьма друзями, виправдовувався, вигадував відмовки, аби лише не зустрічатися з ними, поки вони не перестали дзвонити. Правду кажучи, це була заздрість. Вони продовжували жити, тоді як моє життя було зруйноване. Я став відлюдником, перестав виходити з квартири, ледве змушуючи себе митися, голитися чи одягатися. І я був настільки певен, що моє життя скінчилося, що перестав навіть намагатися жити. Я був мудаком. Мені знадобилося багато часу, щоб це зрозуміти, але врешті-решт мені відкрили очі. Це була медсестра, яка мала відвідувати мене вдома. Висока, розумна, досвідчена жінка на ім'я Лоїс. Ти мудак. Сказала вона. Що? Ти знаєш, скільки у світі людей з діабетом? Гадаєш, вони всі ховаються у своїх квартирах, відмовляючись жити власним життям? Втрата зору – жахлива річ, і я співчуваю тобі. Але, Ендрю, це не привід здаватися. Але ти не... Розумію. Прогарчала вона. Один із найсміливіших чоловіків, яких я знаю, був паралізований від шиї до ніг ще дитиною. І він не здався. Ти можеш стільки всього зробити зі своїм життям. І в тебе є люди, які хочуть тобі в цьому допомогти. Але ти навіть не можеш спромогтися збрити цю потворну чортову бороду. Досить рюмсати. Зроби вже щось. Звісно, прозріння не настало миттєво, і я продовжував сперечатися з нею. І я був злий на неї, на її грубість, бездушність, і наказав їй піти геть. Навздогін кинув, що все розповім її начальству, але вона засміялася і сказала, що я цього не зроблю. Не зробиш, бо ти розумний хлопець. Сказала вона. Побачимося наступного тижня.
Тієї ночі я поголився, розсунув штори, озирнувся. Усе було розмитим, але коли я придивився, то зміг побачити речі, розкидані по всій квартирі. Цілковитий безлад, хаос, якому я дозволив увійти у свій дім. Коли Лоїс повернулася наступного тижня, квартира була чистою. Я й сам був чистий, гладко поголений, одягнений. Я навіть намагався зачесатися. Вона нічого не сказала про це, не згадала про нашу суперечку минулого тижня. Без зайвих слів вона вивела мене на вулицю, і ми пішли по каву. Вона вела мене тротуаром до кав'ярні, розмовляючи зі мною. Я був наляканий, хоча ми відійшли від дому лише на кілька метрів, але водночас пишався собою. Я переступив через свій страх. Ми розмовляли. Я і Лойс. Точно вже не пам'ятаю, але, здається, я навіть сміявся. Потім вона провела мене додому і перш ніж піти сказала: Нарешті, рада познайомитися, Ендрю. Цей день став початком мого нового життя. Я переїхав у нову квартиру на першому поверсі і приєднався до групи інших молодих людей із вадами зору. Я знаходив друзів, виходив на вулиці щодня, навіть якщо це була лише коротка прогулянка. І я вивчав світ по-новому і хотів зрозуміти, чого можу досягти в ньому. І я навіть сам купував собі продукти, точніше те, що міг купити. Решту раз на тиждень мені приносили Сойери, літня пара, яка тримала місцеву крамницю. Якось Кларк, грубуватий старий, від якого доброго слова не дочекаєшся, сказав, що поважає мене за те, що я не здаюся. Це була одна з найприємніших речей, які я коли-небудь чув на свою адресу. Усе йшло добре, а потім, рік тому, почалося це. Я зайшов до вітальні з горнятком кави в руці і побачив вікторіанський похоронний катафалк, що стояв просто на моєму килимі з двома величезними кіньми, прикрашеними довгим чорним пір'ям. Вони стояли абсолютно нерухомо, тоді як візник, маленький бородатий чоловік у старовинному костюмі та циліндрі, смикав віжки і вичікувально дивився на мене. Хоч, як дивно, бачив я їх чітко, що було не характерно для мого зору. Здається, тоді моя душа пішла в п'яти. Я впустив чашку і пролив гарячу каву просто на ноги. Коли я знову подивився туди, нікого вже не було. У ту мить я подумав, що божеволію. Мабуть, більшість із нас так і думають. Як би ви почувалися, якби побачили те саме у власному домі? Зрештою, після тривалого самоаналізу, а точніше самообману, мені вдалося заспокоїтися. Ще довго я заходив до цієї кімнати з осторогою, але незабаром забув про це. 2 тижні по тому я побачив у своїй ванній кімнаті гігантську помаранчеву кулю, що оберталася, і знову до біса злякався. Я стояв, витріщався на неї, на цю дивну кулю, трохи більшу за пляжний м'яч. Так я простояв з відкритим ротом секунд 10, перш ніж заплющив очі і прошепотів собі: це все мені лише здається, там нічого немає. Через 5 секунд я знову розплющив очі, там і справді нічого не було. У вас колись була причина сумніватися у власному здоровому глузді? Замислюватися, чи справді існує те, що ви бачите, чи ваш розум вас зрадив? Щиро кажучи, в порівнянні зі втратою зору, перспектива втратити розум була страшнішою. Я боровся з негараздами і пишався тим, що не просто вижив, а живу повним життям попри все. Як я міг продовжувати так жити, якби був божевільним? Тієї ночі я майже не спав, і кілька наступних днів був сам не свій. Будь-яка ознака руху чи будь-який незнайомий силует змушував моє серце битися частіше. Це був найважчий час, який я коли-небудь переживав. Навіть гірший, ніж коли мені поставили діагноз – діабет. Принаймні, коли лікар Гарпер розповів мені про діабет, у мене був остаточний прогноз. Мені надали медичну інформацію, факти. Моє нездужання було фізичним. Воно мало ім'я і, найголовніше, для нього був план лікування. Тепер усе було інакше. Мій власний розум відвернувся від мене. Мої відчуття та сприйняття реальності стали спотвореними. Тільки опинившись у такому становищі, розумієш, наскільки це жахливо. Ваші відчуття і те, як ваш мозок їх інтерпретує, ваш єдиний справжній захист від небезпеки. Ви сприймаєте небезпеку і уникаєте її, не даючи своєму тілу постраждати. Але що відбувається, коли ви не можете довіряти власному сприйняттю, яке має попереджати вас про реально існуючі небезпеки? Першою запідозрила щось недобре Лойс. Вона запитала, що сталося. Я відмахнувся, сказавши, що просто погано спав.
Це була правда. Я і справді не міг заснути. Сама думка про те, що мене можуть запроторити до лікарні, що я можу провести решту життя в кімнаті з м'якими стінами і зомбі-співкамерниками у синій піжамі за компанією, безмірно жахала мене. Але яка була альтернатива? Жити, наражаючи на ризик себе та інших? Зрештою, я вирішив просто забити. Цілий місяць минув без інцидентів, і я думав, що весь цей жах позаду. З кожним днем моя впевненість у цьому зростала, тому в середу вранці я вийшов на залиту сонцем вулицю, почуваючись доволі безтурботно. Щосереди я пригощав себе лате в Джо у тій самій кав'ярні, яку відвідував з Лойс. Це був звичай, який приносив мені величезне задоволення. Було радісно зустрічатися з іншими постійними клієнтами кав'ярні, а також із персоналом, включаючи з самим Джо. Прогулюючись вулицею з білою палицею в руці, я роздивлявся навколо, розрізняючи кольори та форми світу. Я насолоджувався сонячними променями на обличчі та співом пташок. Це був гарний день. А потім я побачив їх. Група з 6 пілігримів, усі в одязі доби першопоселенців. Вони сиділи на асфальті, схрестивши ноги, і палко, але дивно мовчазно сперечалися. Я завмер, витріщившись на них, а вони все сперечалися, люди жестикулюючи. Однак я не чув їхніх голосів, хоча вони неймовірніше кричали одне на одного. Мене наче паралізувало. Палиця випала з моїх онімілих пальців, застукотівши по тротуару. Зі страху я спробував утекти, але через паніку наступив на власну тростину і добряче клався об асфальт обличчям та руками. Я почув крик перехожої, яка кинулася мені на допомогу. Вона стала на коліна поруч зі мною, щоб допомогти підвестися. Я переконував її, що зі мною все гаразд і немає про що хвилюватися, але ця добра самарітянка наполягала на тому, щоб відвести мене до лікаря Гарпера. Тоді я не зміг їй як слід подякувати, бо був наляканий, але зараз розумію, що заборгував їй. Ендрю, чому б вам не розповісти, що трапилося? Запитав лікар Гарпер, обережно протираючи мою щоку дезінфікуючим засобом. Я пояснив, що втратив рівновагу і нічого жахливого не сталося, але, гадаю, він бачив крізь мої слабкі заперечення правду про мої переживання. Він не тиснув, не змушував говорити, просто запитав. Коли я закінчив бурмотіти найбезглуздішу відповідь, яку тільки міг вигадати, він поклав мені руку на плече. Ендрю, М'яко повторив він. чому ви мені не розповідаєте, що трапилося? Я заплакав. Я розповів йому. Розповів про те, як був наляканий, як боровся з власним відчаєм, а тепер знав, що все це марно. Він терпляче слухав, а потім попросив розповісти, чому я так вирішив. Я зробив паузу, глибоко вдихнув і на мить замислився. Це була точка неповернення. Та хіба в мене був інший вибір? Зі сльозами на очах я розповів лікарю Гарперу все. Про коней та карету, помаранчеву кулю та пілігримів. Я розповів йому, як жив щодня в страху, як злякався, що божеволію. Лікар Гарпер трохи подумав, а потім сказав. Ендрю, я не думаю, що ви божеволієте. Почуття полегшення в ту мить було таким сильним, що воно охопило мене, позбавивши дару мови. Ви кажете, що лише бачите ці речі. Ви ніколи не чули від них звуків, запахів чи інших фізичних відчуттів. Було щось? Я заперечно похитав головою, і він знову поплескав мене по плечу. Ендрю, ви чули про синдром Шарля Боне? «Шарля Бо? Кого?» – запитав я збентежений цим несподіваним поворотом розмови. Гаразд, дозвольте пояснити. Люб'язно сказав лікар Гарпер. Шарль Боне був швейцарським натуралістом, який народився у 1700-х роках. Він виявив дивний стан у свого літнього діда, який був майже сліпим через катаракту. Старий регулярно бачив зорові галюцинації, зокрема випадкові візерунки і навіть людей та місця. Звучить знайомо? «Так», – відповів я, все ще спантеличений. «Я страждаю на недоумство?» Ні, Ендрю, зовсім ні. – запевнив мене лікар Гарпер. Ви знаєте, як працює сприйняття? З точки зору нефахівця, ваші очі сприймають світло через райдушку та зіницю, які потім обробляються через сітківку і перетворюються на сигнали. А ці сигнали, своєю чергою, декодуються мозком, який просто складає їх у впізнаване зображення. Розумієте, до чого я веду? Я кивнув. Нарешті я почав розуміти. Коли сітківка пошкоджується, ці сигнали спотворюються і перемішуються. Продовжив лікар Гарпер.
Мозок все ще сприймає їх і продовжує виконувати свою роботу, перетворюючи ці спотворені сигнали на зображення. Він ніби заповнює прогалини для вас. Іноді кольорами, візерунками, а іноді навіть істотами та місцями. Це і називається синдром Шарля Боне. Я ледь не заплакав від полегшення. Значить, я не божевільний? Зовсім ні. Відповів лікар. Ваш розум цілком працездатний. Якби ви страждали на якусь форму психічного захворювання, ці образи не обмежувалися б лише картинкою. Ви б їх чули, відчували їхній запах. Коли я виходив із кабінету лікаря Гарпера, то відчував, ніби камінь з душі впав. Звісно, мій зір все ще був проблемою, але тепер я знаю, що проблема лише з очима, а не з розумом. Я знав, що зможу впоратися з ситуацією і був готовий знову зустрітися зі світом. Було багато дивних видінь. Я бачив величезний водоспад у парку. Я бачив воїна корінних американців з величезним головним убором із пір'я, який сидів на табуретці біля прилавку кав'ярні. Чорт забирай, 4 липня минулого року я навіть бачив у небі величезного зеленого дракона, що ширяв, крутився і стрибав у небі. Все це виглядало абсолютно реальним, але тепер я знав, що це були лише вибрики зору. Вони більше не заважали і не лякали. Насправді, я дійшов до того, що вони мені навіть подобалися. Я дивився на них як на унікальне і цікаве маленьке шоу, що існувало виключно для мого задоволення. Потім, місяць тому, я побачив її. Це було вночі. Я завжди бачу її ночами. Того вечора я готувався до сну і пішов на кухню по склянку води. Не встиг я зайти, як скрикнув від несподіванки. У кутку причаїлася постать. Вона була високою, безумовно найвищою жінкою, яку я коли-небудь бачив, і хоча вона стояла згорбившись, все одно була вищою за мене щонайменше на 15 сантиметрів. І я звик бачити персонажів у застарілому і химерному вбранні, але ця постать відрізнялася від інших видінь. Вона була одягнена у чорний смокінг із яскраво-червоним метеликом. На руках, які вона розвела в різнобіч, ніби знизуючи плечима, або, можливо, чекаючи дощу, були брудні білі рукавички. Її пальці були непропорційно довгими, майже павукоподібними, а іноді сіпалися, наче їй хотілося щось схопити або стиснути. На ній були шорти того ж кольору, що й метелик, поверх непрозорих чорних колготок. Її ноги були довгими, гнучкими, привабливими, якщо чесно, ногами танцівниці. А ще на ній були червоні підбори того ж кольору, що й шорти та метелик, але вони виблискували та переливалися, нагадуючи рубінові черевички Джуді Гарленд із «Чарівника країни Оз». Хоч як дивно вона виглядала, я не міг відірвати очей від її обличчя. Більша його частина ховалася за капелюхом-котелком, але з-під крисів капелюха я бачив її смертельно бліду шкіру та посмішку, що змушувала мене тремтіти від страху. Рот був широкий, надто широкий і з величезною кількістю зубів. Посмішка має бути виразом тепла. Вона має бути гостинною і доброзичливою, але вираз обличчя цієї жінки випромінював злобу. Це було схоже на радість, якої я очікував би від змії, що загнала щура в кут. Проте найбільше мене вразило те, що в неї за спини виросла третя рука, згорнувшись калачиком над головою, наче хвіст скорпіона. Вона була довша за інші руки, а пальців було лише 3, та й ті більше були схожі на пазурі. Кілька секунд я стояв, витріщившись на моторошну постать, намагаючись розібратися в ситуації. Вона просто стояла в кутку, посміхаючись у відповідь. Нарешті я зрозумів, що це була ще одна з моїх галюцинацій, і зітхнув з полегшенням. Один із прийомів, який я засвоїв за місяці страждань від синдрому Шарля Боне – заплющити очі. Це як перезавантаження несправного комп'ютера. Я заплющую очі і рахую до 5. Потім, коли я знову розплющу їх, галюцинація зникає. Тому, дивлячись на жахливо, спотворену постать на моїй кухні, я знав, щоб її позбутися, мені достатньо просто перезавантажитися. Буду чесним, коли я дорахував до 5, я трохи завагався, перш ніж розплющити очі. Якби я їх розплющив, а вона все ще стояла там, посміхаючись мені цією злою усмішкою, гадаю, в мене стався б серцевий напад. Але її не було. Я зітхнув з полегшенням, узяв склянку води і повернувся у ліжко. Висока жінка переслідувала мене в думках.
Я не міг про неї не думати. Вона відрізнялася від інших моїх видінь. Вона здавалася мені якоюсь реальнішою. Саме це хвилювання відчув мій друг Джейсон, коли ми зустрілися на обід наступної п'ятниці. Джейсон був одним із тих друзів, яких я намагався відштовхнути невдовзі після втрати зору, але він відмовлявся кидати мене, продовжуючи дзвонити тиждень за тижнем. Важко знайти хороших друзів, а тих, хто буде поруч усе життя, ще важче. Ти мусиш сказати мені, що відбувається, чувак. Сказав він, коли ми взялися за піцу. «Ти про що?» – запитав я. Про що ти думаєш? Ти ніби виглядаєш когось. З'їв один шматок піци, тоді як я вже 4 вм'яв. Отже, повторюю запитання. Що відбувається? Закінчив Джейсон, розмахуючи шматком піци для наголосу. Нічого, я відповів, почуваючись безглуздо. Просто була галюцинація кілька ночей тому. Я думав, ти звик. Промовив він, кладучи шматок піци на тарілку. Та я маю на увазі, це було інакше. Вона мене налякала. Вона? Запитав Джейсон. Його цікавість явно зросла. От з цього місця детальніше. Я описав високу жінку і те, якою вона мені здалася. Я пояснив, що на відміну від будь-яких інших моїх галюцинацій, вона здавалася реальнішою і що вона була першою з такою дивною і тривожною мутацією. Звісно, я бачив менші версії людей у минулому, явище, яке медики називають галюцинацією ліліпутів, але з таким неймовірно спотвореним обличчям мені ще не доводилося стикатися. Отже, Сказав Джейсон, коли я закінчив. кажеш, у неї гарні ноги? «Столипельку, придурку!» – засміявся я, жбурнувши в нього серветкою. Ні, серйозно, я зрозумів, чувак. Відповів Джейсон, повертаючи мені серветку. Якби я зайшов до кімнати, а на мене чекав би гігантський мутант, це налякало б мене до смерті. Але ж ти знаєш, що змусило тебе це побачити. Це як той візник і той водоспад, що ти бачив. «Та я знаю», – відповів я. «Дякую, чувак, ти маєш рацію». Мені стало трохи легше, і я посміхнувся другу, відкусив великий шматок піци і змінив тему. Наступного разу я побачив її у відображенні, коли чистив зуби. Вона стояла в темному коридорі, визираючи за дверей. Та сама зловісна усмішка, що й раніше, розтягнула її вузьке обличчя у спотворену гримасу. Брудний капелюх-котелок знову був наснутий на очі. Кожна з 3 довгих павучих рук вчепилася в одвірок. Хоч би як божевільно це звучало, здавалося, ніби вона намагалася залишитися непоміченою. Я закричав, розбризкавши піну зубної пасти по всьому дзеркалу. Я обернувся, серце калатало в грудях, подих перехопило. Її там не було. Дверний отвір був порожній. Я нерішуче нахилився вперед, намагаючись оглянути передпокій. Нічого не побачивши, я вийшов із ванної. Коридор був порожній, як і вся моя квартира. Це був перший раз, коли я побачив галюцинацію у відображенні, і я навіть не був певен, що бачив її насправді. Тепер, знаючи, що буде далі, я гадаю, що міркував так, аби спробувати захистити себе від правди. Я був ідіотом. 2 тижні минули без пригод. Звісно, одного разу я побачив кольоровий спалах, танцюючи жовту блискавку, що зигзагами рухалася туди-сюди вулицею, але це було саме те, чого я й очікував від свого стану. Це було захопливо, але не було страшно. Не так страшно, як вона. Ці 2 тижні були щасливими. Минулої ночі я вийшов з дому і випив кілька келихів пива з друзями, а потім ще кілька. Мене не змушували пити, але пива було багато, і до того часу, як ми вийшли на вулицю, я відчув, що перебрав. Ми гуляли, сміялися, жартували. Це був приємний вечір. Я побажав іншим хлопцям добраніч і, повозившись із ключами, зайшов додому. Хитаючись, я увійшов до передпокою, занадто голосно грюкнувши дверима. Зняв піджак, повісив його на гачок біля дверей і натиснув на вимикач. Вона чекала в кінці коридору. Всі 3 руки тягнулися до мене з тією самою нестерпною злобною посмішкою на її блідому обличчі. Я знову закричав, голосніше, ніж будь-коли, відскочивши на крок назад, сахаючись від неймовірно високої і жахливої постаті, що чекала на мене у моєму власному домі. Висока жінка не рухалася. Вона просто стояла там, видріщившись на мене і посміхаючись. «Господи Ісусе!» – пробурмотів я собі під ніс. Знаєте, як можна почуватися параноїком після кількох пляшок пива? Це почуття специфічного післяалкогольного страху.
Уявіть собі все це в поєднанні з жінкою-мутантом у вашому домі. Досить сказати, що це було дуже стрьомно. Я не хочу це бачити, зітхнув я і заплющив очі. 1, 2, 3, 4, 5. Коли я розплющив очі, її обличчя було лише за 30 сантиметрів від мого і посміхалася так широко, як ніколи. Вона пройшла через весь передпокій і тепер стояла так близько, що її довгі руки, що стискалися, були по обидва боки від мене. Її пальці сіпалися і дряпали повітря навколо мого обличчя. І я бачив, як її груди здіймалися, ніби вона насправді тихо сміялася з моїх спроб її позбутися. Наче думка про те, що я колись зможу від неї звільнитися, була кумедною. Я закричав і фактично впав на коліна, прикриваючи голову, ніби намагаючись відбити очікуваний удар. Але удару не було. Нарешті я опустив руки, задихаючись і тремтячи від страху. У коридорі нікого не було. Високої жінки ніде не було видно. Я якийсь час задихаючись залишався на колінах, потім звівся на ноги, обернувся і кулею вискочив із квартири на вулицю. Я стояв там нажаханий, гадки не маючи, що робитиму далі. Нарешті я витяг телефон із кишені і подзвонив. Енді, як справи? Запитав Джейсон. Джейсоне, мені потрібно, щоб ти приїхав до мене, сказав я ридаючи. Джейсон не питав причину, не скаржився, а просто відповів: я вже їду. Менш ніж за 20 хвилин його машина зупинилася на моїй вулиці, і він кинувся до сходів мого будинку, де сидів я. Він накинув куртку мені на плечі і запитав, що сталося. Його голос був сповнений занепокоєння. «Вона там», – сказав я. «Висока жінка. Вона повернулася», Гаразд. – сказав він, обережно допомагаючи мені підвестися. Ходімо туди і подивимося. Хотілося б сказати, що було не страшно йти туди, але я б збрехав. Я зіщулився позаду Джейсона, поклавши руку йому на плече, коли ми пробиралися моїм будинком. Звісно, ми нічого не знайшли. Нарешті, після того, як ми двічі перевірили кожну кімнату, мені довелося визнати, що вона пішла. «Мені дуже шкода, чувак», – вибачився я, почуваючись по-справжньому безглуздо. «Я злякався і... вибач мені», Ей, забудь про це, приятелю. – сказав Джейсон. Отже, якщо я вже тут, зізнавайся, де ховаєш випивку? Через півпляшки бурбону ми обидва стали вкрай балакучими. «Знаєш, вона інша, розумієш?» – намагався пояснити я. Я зрозумів. Це схоже на те, що ти бачив щось погане. Тобі зле, і це погано. «Ні, вона інша. Ти знаєш, у мене ніколи раніше не було повторних галюцинацій, і вони ніколи не були страшними. Вона не така, як інші», – Чувак, сказав Джейсон, роблячи ще один ковток бурбону. ти знаєш, чому ти бачиш це лайно. Тож, Він махнув руками в повітрі, як фокусник, що щойно виконав трюк. «Я знаю», – відповів я. слухай, Енді, це все твої очі, і я знаю, що це страшно. Чувак, але ти впораєшся з цим. Сказав він. Ти міцний, один з найміцніших і найхоробріших хлопців, яких я знаю. І ти впораєшся з якось моторошною стервою. Я засміявся. Нічого не міг із собою вдіяти. Моторошна стерва. Джейсон теж засміявся, і ми обоє випали. Знаєш, це може допомогти. Нарешті сказав він задумливим голосом. «Що, бухати?» – запитав я. Ні, так і це теж. Хихикнув він. Я мав на увазі інше. Демістифікуй її. Ти маєш дати їй ім'я. Якесь дурне. Так вона перестане бути страшною. Можу сказати, хоч як мені подобається прізвисько «Моторошна стерва», це трохи перебір, засміявся я. Так, я згоден. Відповів він. Як щодо Гелен? Гелен Гайвотер, Чудово. сказав він, потім підняв свою склянку. За Елін, приятелю. За Гелен, усміхнувся я і осушив свою склянку. Джейсон завалився спати на диван. Після такої кількості випитого не могло бути й мови про те, щоб сісти за кермо. Я був цьому тільки радий. Я радий, що він тут. З ним я почувався в безпеці і зміг трохи поспати. Цього ранку ми обоє повстали, а не встали. Похмілля ніхто не скасовував.
Таке відчуття, ніби мене всю ніч били по голові. Простогнав друг, коли я увійшов до вітальні. Ага, відповів я. Доджо? Доджо. Твердо відповів він і скочив на ноги. Поки ми пили міцну чорну каву в Джо та їли мафіни, ми мало розмовляли. Джейсон порушив тишу. То як ти зараз почуваєшся? Все круто? Запитав він. Його рот все ще був повний чорничного мафіна. Я кивнув. Все ще хвилюєшся через сам знаєш кого? Гелен? Відповів я з усмішкою. Ні, думаю, я можу впоратися з якоюсь моторошною стервою. Це круто, чувак. Засміявся він, поплескавши мене по спині. Б'юся об заклад, і ти впораєшся. Тепер, коли я сиджу тут, у своїй ванні, занадто наляканий, щоб вийти у власну квартиру, і я знаю, що ми обидва помилялися у всьому. Пам'ятаєте, як я раніше казав вам, що думка про запроторення до лікарні, сама думка втратити розуміння реальності була найстрашнішим, що я міг собі уявити. Тепер я був би радий цьому, бо альтернатива була набагато гіршою. Після сніданку я попрощався з Джейсоном. Він сів у свою машину і поїхав. День минув без пригод, і коли Лоїс приїхала у півдні, вона навіть прокоментувала, наскільки я оптимістичний. У вас з'явилася жінка? Спитала вона мимохідь. Я посміхнувся. Знала б Лойс, про яку жінку я зараз думав. Так, щось таке. Молодець. Хмикнула вона. Дивіться ж, ставтеся до неї як слід. Ця фраза ще більше лоскотала нерви, і мені довелося прикусити губу. Звісно, відповів я. Зроблю все можливе. Сьогодні ввечері я вирішив повернутися додому раніше. Підготувавшись до сну, я увійшов до спальні, заліз у ліжко і відразу відчув себе таким розслабленим. Кілька секунд і я був готовий вирубатися, але не міг. Виникло те відчуття, коли хвиля сну накриває тебе з головою, але незрозумілий страх заважає сповна насолодитися моментом. Я вирішив, що опір марний, і сів, щоб увімкнути світло. Я майже нічого не бачив, але коли потягнувся до вимикача, побачив щось краєм ока. Моє серце підскочило до горла. Там сиділа вона. Її усміхнене обличчя дивилося на мене з-під ліжка. Так багато зубів. Її довгі тонкі пальці повзли по моїй ковдрі, легенько сіпаючись. Вона схопилася за край ліжка. Повільно, болісно повільно її третя деформована рука з'явилася через плече. Я застиг, геть скам'янівши. «Ти мене більше не лякаєш», – сказав я. Мій голос сповнився непокорою та гнівом. Я потягнувся до вимикача. «На добраніч, Гелен», – промовив я, потім клацнув вимикачем, зануривши кімнату в темряву. Я лежав там, почуття величезної гордості наповнило мене, і я посміхнувся собі у своєму теплому, зручному ліжку, радіючи емоційній перемозі над власним страхом. І тоді це сталося. Те, що привело мене сюди, що перетворило мою кров на крижану воду, а нутрощі на желе. На добраніч, Ендрю. Прошепотів її хрипкий голос із темряви.